остаточно не зробила. І якщо у вас є бажання долучатися до захисту наших з вами невід'ємних свобод, то ви можете залишити на борді «Юрі Правди» підпис. Але підпис з ім'ям, прізвищем, контактними даними. Для того, щоб цей захід зараз організовувала просто група активістів. Якщо б вона більше була, він би був зовсім інший. І це справа, як би то, знаєте, не було так вже багато сказано, це справа дійсно спільна. І тому підписи ми збираємо цього разу, спробуємо для Харкова зібрати їх так, трохи в інший спосіб. Хочеться вірити, що вийде. Тому якщо ви хочете залишити свій підпис для дії, а не для того, щоб його кудись підіслали, то можете залишити його на тому бордюрі. І ще один момент з того, що відбувається, ви бачите, такий ось невеличкий заднік, да, TVI Харків. Там трошки згодом буде така маленька відеозйомка. Бо я вже наголошувала на тому, що кожен з тих, хто прийшов, прийшов з дітьми, прийшов з батьками, прийшов з родинами, він для чого сюди прийшов. І тому дуже хотілося б на згадку і для надихання про сьогоднішній дуже енергетичний захід залишити маленький ролик. Тому будь-хто з вас, хто хоче сказати, чому я тут, підходить туди, і ми знімаємо просто відповідь на питання, чому я сьогодні тут. Ми потім його змонтуємо і запустимо на всі форуми, в інтернет, його буде дуже багато. Ми всі зможемо побачити, ще раз нагадати самі, чому я тут. Тобто протягом заходу туди можемо підходити до дівчинки з камерою, так думаю, і відповідати на питання, чому я харків'янин і чому я сьогодні тут. Чому в суботній день я свідомо витрачаю на перебування саме в цьому місці.